5 лютого о 13 годині 56 хвилин до виноградівських правоохоронців звернулася пенсіонерка. 62-річна мешканка села Онок розповіла про те, що до її будинку проникли двоє невідомих осіб і винесли звідти сейф із значною сумою грошей. Також у сейфі знаходилися документи і коштовності. Поліцейські оперативно встановили особи підозрюваних, затримали їх у порядку статті 208. Тепер 28-річний та 30-річний жителі села Кирицьки Свалявського району перебувають у ізоляторі тимчасового тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. Наразі слідчі встановлюють усі обставини справи. В цьому злочині обвинувачують чоловіка та брата Ганни Сньозик. Жінка каже, з того дня, як її рідних забрали під варту, життя перетворилося на страшний сон. Звинувачує їх у пограбуванні хороша знайома родини Сньозик, з якою в них дружні та ділові відносини. Перший раз узнав, бо він її підвозив із Чехів додому. Повіз туди так, і так ми ся знайомили, вони були тут у нас. Ми були у них там, я була сама, бо чоловіка вдома не було. З дітьми була на день народження, малю було на день народження, ми поїхали там у ресторан. Вони були тут у нас у ресторані, ми сиділи. І все добре, все нормально. Наразі брат жінки вдома. Його відпустили під домашній арешт. День затримання пам'ятає і досі. Чоловіки працювали вдома. От тут з братом ми працювали. Цілий день в магазині було, тут видно потолок, ще тут працівники міліції були, пробували свіжий клей. Цілий день. Тут ще хотів цю стінку заліпити і їхати додому. Вже не встиг. Василь розповідає, у двір зайшли четверо невідомих, сказали їхати з ними в поліцію. Чоловік хоч і не розумів, про що йде мова, але поїхав, каже, бо боятися йому було нічого. Я поїхав на братовій машині з ними, з двома, у Варшавське відділення. Я туди прийшов, я Івана не бачив, брата. Іван в одному кабінеті, я в другому. Де сте були? Були ми вдома. Що сте робили? Все ми робили. Ви мене забрали. Я був у спецовці, в робочому, все видно. Добре, десь був. Івана не бачив. Ну, десь 2-3 години у Варшаві. Десь був. Все в того. Дома був. Ти брешеш. Як брешу? Щося стало. Ніхто нічого не буде. Щося стало. Приїжджає мій адвокат. Держава мені надала. Щося стало, я йому об'ясняв. Він каже, я був, заложені показання вас закривають у КПЗ. Це якого не можеш робити, щося стало. Кажу, ми були вдома, я не знаю чого. Нас забрали невідомі четвер. І десь близько 12 годин ночі, 5 числа на 6 нас закрили у Виноградівському КПЗ. Адвокат Ігор Фатула вважає, що зі сторони обвинувачення доказів на арешт Василя та Івана було недостатньо. Вони обґрунтовують це показами потерпілих. Показами свідків, але я вам хочу сказати, що це всі свідки потерпілі з однієї сім'ї. Тобто моє враження, що як слідчому потрібно було, так він і це задокументував. Зі сторони інших якихось незалежних свідків, сусідів, які проживають по місцю проживання по сусідству з моїм підзахисним, не було навіть допитано до моменту, поки ми самі за руку не привели цих свідків до допиту. Тобто це все вкаже, що справа розслідується тільки в одному напрямку вигідному слідству і є дуже упередженою і необґрунтованою. Тих матеріалів, що нам було надано, і зі слів слідчого, автомобіль, який був даний в орієнтування, який був знаходився на місці вчинення злочину, слідством ще не встановлений. Знаряддя злочину, тобто пістолет, не був встановлений. Значить, викрадені речі технічно не було встановлено. Яким чином обґрунтовуються ще підозри відносно наших підзахисних, ми не розуміємо. Та навіть незважаючи на це, справа дійшла до суду. Там несподівано для всіх одного Василя засудили до 60 днів домашнього арешту. А от голову сімейства Сньозик засудили до 60 діб в КПЗ. Почався суд. Перший суд був мого чоловіка. Потім, коротше, почався суд. Прокурор, слідчий. Почали надіти ж доказательства, які з потерпілої не було на суді, з потерпілої доказательства і донька 8-річна, мама і все, більш нікого. Тато був у дворі, у гаражі, там щось робив, він не чується взагалі нич.
Не другий більш теж нічого не чули. З нашої сторони були вже відео, свідки були, свідки не допитували при суді. Потім так допитував прокурор, вже після всього, потім вже то допитував. Відео в нас були, все відхилено, свідки відхилено. Вони так взагалі нічого не хотіли слухати. Жінка впевнена, що рішення по справі її рідних сфабриковано, адже до уваги не взяли свідчення свідків, які, як один кажуть, в той час чоловіки знаходилися вдома. Так бачилися, як ми в одній хаті живемо. Він цілими днями вдома, цілий день вдома туди був. Відлучався, що два рази мазин тільки, просто, що нам будуть матеріали, та й все. І я його відів і навіть заходив до них на герметик. І потім Іван від'їжджав, був у строїтельний магазин, який що тут недалеко знаходиться, і Вася був до нас приходив. Ми того дня, вівторок, 5 числа, робили ми машину, авто. Іванова машина стояла тут, біля нас. Ми міняли бензонасос. Та як повісти? Він вийшов за всім матеріалом. Ваша брат його стояв біля нас, бо прийшов нам порікати, що ми робимо. Та він почти постійно у нас був на віду, бо ми були постійно вдома. Ми так і слідувателі говорили, я так кажу, як є. Що ми бачили, то що є правда, то є правда. Магазин, про який говорять чоловіки, знаходиться відразу за поворотом. У ньому встановлені відеокамери. Родина для себе це відео вилучила, аби мати докази. Тут на відео видно чоловіка Ганни, Івана. В магазині він здійснював покупки о 13:34. По факту крадіжка сталася о 13:50. До села Онок Виноградівського району їхати більше години. Виникає питання, як одна людина може знаходитися в двох місцях одночасно? Сторона захисту під час здійснення захисту Сньозик і його брата, ми отримали з магазину, який розташований неподалік від їхнього місця проживання, відеозапис, який підтверджує усі надані моїм підзахисним покази, а саме про те, що в час інкримінуємого вчинення злочину, це було 5 лютого 2019 року, а саме 13:50 годин, мій підзахисний разом з своїм братом знаходився за місцем проживання мого підзахисного Сньозик в селі Кушниця. І вони ніякої можливості не могли знаходитися в двох місцях одночасно. Тож як, маючи ці відеоматеріали і такі вагомі докази, можна засудити людини до 60 діб в КПЗ? Через кілька днів після приїзду нашої знімальної групи Ганна Сньозик повідомила, що її чоловіка Івана також випустили під домашній арешт. Та родина і надалі вимагатиме справедливості. Наступний крок для них – повне зняття з їх рідних звинувачень у крадіжці.